После обеда всех витаю, дорогие мои друзья. Сейчас закололи свинью. Свинья 80 килограммов. 180. 80. 180 килограммов. Свинья мы купили у Тани. И как я уже говорила в прошлом видео, что мы готовимся. Будем делать тушенку. Ну и колбасу, и все на свете. Но это я уже вам покажу. До обеда так холодно было. Смотрите, после обеда солнце вышло, теплынь такая. Все даже жили. Ну, ветерок такой прохладный, а вообще так хорошо на улице. Так, все, побежала я. Они сейчас пока еще только колят. Поэтому я боюсь такие вещи. Поэтому не подхожу туда даже близко. Видите, какое солнышко вышло? Сегодня один из солнечных дней осенних, ноябрьских. Тучи, солнца не было, а сегодня уже солнышко. Легкое надо водой залить. Как назло, свет еще отключили в этот момент. Еще 4 часа света не будет. А здесь же в колодце ж насос стоит. Так, зальем водой. Я сказала, что это легкий или нет. Все, относим. Вот вторая. Привезли мы две банки. Ну да, я сразу уже, знаешь, я же не знаю, сколько. Лариса, скорая помощь приехала помогать нам. Без Ларисы не обходится нияк. Хозяечка такая. Банки нельзя закрывать, пока теплая. Говорит, Таня, хай схолодает. Ножи нужны. Иголочками там, да? Да, да, вот. Чтобы она так не треснула, да, не треснула. И оно пропекается, дуже мягенько тоді м'ясо. Потом ближе покажу. Такие следы оставляют. А как называется эта штука? Потом спросим. Надо ему взять пушистый.
Как его зовут? Гуха. Молодец, хозяин такой. Заколол он вообще быстро, да? Я пока еще не успела выйти, он уже заколол. Я думала, 180 килограмм будет 3 часа с ним возиться. Трошки холодно і розведемо і будемо мити, щоб... і все. То я ж кажу, ще трошки соломою тоді пройдемо і все. Не треба вже смалити, щоб не полохало здорово. Так, спалити з соломою, воно буде горіти. Так, да. І так трошечки тоді так якби пахло. Ну ж молоде. Ну так, я тебе кажу, що бачимо, взявся. Ну вже лопає. А где эта штука-то? А где эта штука вот эта? Штука, тут и хлопа, как она называется? Как это называется? Усё. Хлопачка. Хлопачка, всё. Ну, это же не хлопачка, да ещё. Просто, что, я говорю, на нём мухобойка. Мухобойка? Массажка. Массажка? Да, массажка для женщин. Массажка для женщин. Кто хочет, можно попробовать. Мало не покажет. Это спину точно. Спину хорошо чухать. Да, массажка. Массажка. Это такое приспособление сделал, чтобы побив трохи, то не так шкура лопает. Да, не так шкура. Да. Можно начинать дуватися, тоді уже... Якщо здувається шкура, тоді вона лопає, все, і така от, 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 от
Чайку, да. Полихай. Помиємо. Пошкребим чи як. Хочу такого трохи користувати тоді соломою. На саму воду таку. Ще такому на раз. Чуть-чуть чухнути його також. Ну, це не важливо. Може палити мені воду сюди. Помив, так. Давайте я буду купити. Вона гаряча? Гаряча, гаряча. Я зараз піду вам купити. Що там воно хвоста так? Купаю вже. Тільки ходило, так, дід? Вже купаю там. Тати не треба? А? Тати не треба? Ні, вибухи нашу. Матері там наживіть, та так, там трошки тільки чухнеться. Там, ножом я. Візьміть ножом, скребіть її ту сапу трошки. Тут нагріла ця гаряча, я знаю, що скребла. Нагрілася. Ага. Тут з вогнем працювала. Таня нам мішок муки дала. Показываю. Мішок муки. О, Валера, привет, скажи. О, тебя еще не показал. Валера, поставьте, куди ви да, Валера приехал. Мука. Пошел мушок муки. Таня дала. А сюда вот машину, видите, клеенкой накрываем. И сюда будем все складывать. И поедем в Канев. Какая у меня подруженька. А? Не жадная. Все дает. Да, Танечка? Да, да, да. Танечка! А кровь хай схолодає, тоді ми це в банки. А тоді я це хай вимокаю теж, тоді відра. Хай воно трохи, воно дуже вкров'яне. Добре. Любо, то А зараз вимиєте, ще буде краще. Зараз ще солому я ще раз помити, да? Тоді вже вимиється гарно, відчухається вже. Тоді вже. Ну да, ты же базовый дело, чтобы она. Вот базовый. Не перепалил. Дядька, бельки, давай, давай, давай. А ви теж любите, щоб було довго юристи, да? Так? А балон не треба подальше поставити? Не треба. Можу, вот беду. Thank you.
Один работает, а 10 наблюдателей. Наблюдателей, да. Снять наблюдателей. Один рабочий, 10 начальников. Да, ветер в правильном направлении. Ой, Василий Петрович. Еще не хватало, чтобы вы упали. Уже пахнет таким копченым салом. Ну, звите пахнет. Все, давайте веник. Давайте веник. Уже проговорит. Витаем, мыем, перекидаем. Хорошие ребята, рыбу не напьете.
Там много сидит. Раз меня за год умываете. Да. Еще куда не мали. Ты лишь на две стороны чухай. А? Лишь на две стороны чухай. Это и состояние нахуй. Помогай мне. Ходи на работе с ней. Что-то хлопни на металлом. Бату так включил. Выгоню вниз. Забрал ты себе, забрал такую. На башку ты знаешь. Это ж він, видно, робив, щоб для себе нажати, я за талом витягнув. Там на талом не раніше було чи хоче. Ожидаю, все. Це буде як копчений. Ага. Она подали на дорогу твои. Я вот тоже кофе. Я Малёши Шевченко, кому поросят. Приехал в Польшу. Дальноборщиком. Шевченко, не знаешь такого, да? Да, его сестра около меня живет. Ну. А мы купили порося. Ты позвонил до меня. Заришь. А ти десь коли, я тебе коли вчив, ти вже сам. Та ти знаєш, приїхав, спина болить, трішить, але не можу нічого. Та поки я десь малив ці вуха, то тому вже той вух вже не було. Я порося без вух і без половини шкури нема. Одні без шкуру дати. Так. Пішли на. Холодно і трошки сполощимо його і все. Я прилечу. Давай полегаем, заберем. Я хочу. Рахом надо трошки сполощить и все. Да. Я на голову свет отключаю. Светом. Постулил это? Пошел. Стороны мы так. Пошел я. Давай, ладно, сюда, давай, руками. Полуснем и ложим на. Перекидаем на фотон, смалим ноги. Як смотрите, да? Таке питання, як було криві, да? Сухіє моє. Так, ми зараз сюди будемо, бо тут дивніше, там буде. Зараз сюди повернемо. Хороший дід, бутончики поробимо, молодець. Це Вася, мазяч. Так. Зараз по ділу. Зараз по свині. Перекину потом. Да, на ножку. Давай я поможу. Давай. Интересно, солячий мясный? Мясный. Кто я кажу? Мясный? Есть сало, есть мясо. Нам надо мясо. А зараз Люба
М'ясо дешево. А як буде? Да, да, а сало дороге. А сало дороге. Де? А Лариса, чуєш, що це в Титі. Лариса, Юля казала, дівчинка з неї робить. Така ходила на базар в Києві, 300, від 350 до 500 сало. Ну. Да. Яке? Ну, лучше м'ясо. Генералка, да. Ну да, генералка. Генералка там, да. Там, ой, ти генералку. Я лучше сказав, не в'язав, що є сало, тако по длині різали. А то, що, а то генералка, бочки, хачки. Отако сало дивив, кусок є там. І генералка, і пташки є. Да, да. А тут я отдав по 220, а це по 500 продав. А то воно виходить мені до дому, коні. Але я знаю, що воно сало тут говорить, що все вкупі. Трошки і те, і те. Готововка з мене, і ми його зараз шкребемо. А ми шилом колемо. Ми шилом така шпичка. Взяла доску, набила воду, не полінувала. Готова масажка. Називайте мухобойка. Мухобойка. То папа не врядно, взяв помасажировав. Тиждень мені, блядь, нічого робити. Ви тебе за ні все робити. Де, а в нас же є. Є, так? Це тяжко. Ти зробив цю 20 років, не пожалій, де йти. І смалили, а? Нічого байдуже, зато буде пахнути хороше. Ну, молоде, через що лопає, якби ти її не робив, то воно. Що-що? А дід полопало трошки ззаду. Та воно, то як? Це ж порося, як її так уже сюди полопало. Ну, молоде, через що? Хороше. На голову підійшла тобі, не? Березні місяць. От буде. Так. Ну, то ще, Боже мій, півроку до березня. А це який місяць? Ноябрь. Листопад. Березень, травень, червень, липень, серпень, березень, жовтень. Листопад. Вісім місяців. Ну, пайдяю, все рівно ще три місяці до года. До года ще три місяці. У мене Степашка їсть картопельку, то такий на очах росте. А ти Степашки? Ти Степашки назвав? Степка, Вася казав, це Степа. Ти не знаєш, що Степа казав? Ні, казав Вася Степа нас. Ну, звісно. Так ти, мабуть, до 300 кілограмів його хочеш ростити. Ну, хай ще побуде, ще зараз не будемо колоти. Має зараз світ уже тоді буде, де не буде, то будемо теж щось робити. Ми тоді думали, Люба, мені ще це, але ти щось такий. Ну, те, скільки там. Та я думала, а тоді думаю, ні, нема де покласти. І що ж, питає Люба, Люба, хай ми заберемо з удовольствием. Ну, кажу, як хочете. Бо, кажу, та я... ще її в октябрі просила. Да, бо, кажу, я не буду зараз, бо... Що ще, води принесли? Ближе к Новому году, може? К Рождеству? Трохи, що там світа будемо бачити. Моя робоча форма. Та мій кофти на спині. Треба йти ночі. Корівка, не знаю, де ти хочеш міняти. Вона міняє. Я в дівчині. Я десь якось порося залізу, то що вона за дівчині є. Ти вистирає. Куху. А це саморобні у вас? Так. Та і що? А як ви їх робите? Я сам тут. А тютюн купляєте? Так, тютюн купляєте. А чо, вона ж Васі, чи то не підходить? Субтитры сделал DimaTorzok.
Така грелка у вас? Це ваш. Це наш? Ні. Ні. Ну-ка, це твоя? Ні, це не наша. Це наша сумка. Моя грелка. Ти його присвоїти. Ага. Це знаєш, кілька дні років, ті грелки, як і мені. Так, вже треба відкручувати балон. Так. Вона, так. А дай давайте вашу ключа, бо я мене всі там. Я бачу ваші новелі, то давайте вашу. Діду крутить, а ми собі будемо. Хай сховано трошки. Давай, давайте, не давайте. Діда бляньки, я погнав ноги. Тепло, хорошо. Ще тепло. Давай. Ноги плюю. Я цієї горілки починав вчитися поросята вийде. У мене лампи були, а потім горілку зробили мені. Хлопці заздалені. Що, заберем? Ножки нежно моем, да? Да. Все равно я тещи. Ну, как у тещи, да? Тещи, да. Нежно моем ножки тещи. Дує шкуру то. Так, да. Гарченька є, да? Давайте сюди. Сідали, так? Порубали, порубали. Це недоважний вовк. Як то така, так поле так спойка. Поляк, яка так поле там вулиця. Так, чуть-чуть я би... Щитали. Так. Знаєте, хто такого каже, чи що? Мене його як на продаж, то теж казав. Не вибивай добре. Треба, щоб був товарний вид. Так. Плохо помити його туди-сюди і все. А, це товарний вид, так? Так. Але що сильно гарно, то така польська порося. Це по-польськи, це не вид. Це не українська порося, він таке не бере. Бо тоді, що бере, таке вимили як на базар. Ага. Там ніякого ні запаху, нічого нема. Ага. Я не чути, що воно поросям пахне. А, тобто треба, щоб теж як ручна робота, щоб немножко грязь оставалась, да? Ну, да. Чи шкура. Ідеально теж плохо, да? Холодна вода, ми сливаємо і розбираємо, так? Да, на голову. Давай. Рудини, ноги, потім перекинемо. Так, все? Так, ну і тут. Thank you.
надо было помнить. Пойди, Волка, пойди, зараз ты тянешь, пойди. Куда? А, тебе такой? У нас через пень. Через пень? Да. Ты думала я. Как нет? Мы так не ховали. Не ховали, а в животе. Кишки выбрали. Сюда будем? Да. По-моему, будет хусадер ваш. Подожди, я боялся, что не взяла. Так, ти що так не бачив? Зупчися, що ді? Ти що, я духу чоловік це себе не чекає. Щоб він побачив. Але Вася колись бачив, так? Ні, не знаю. Ні, в мене, мабуть, Володя розбирав, то Васі не було нікого. Не було нікого. Ми з тобою двох хотіли. Ні, ще Руслан зробив. Чого, груза бігала? Ну, все, то що треба. Вперед. Ваще буде. Я груза розказував, як мій. Як ми робили? Іди з мене. З мене. Треба мокрити. Ми так ніколи не робили. Свет появився. Да? Ура! Інтернет. А, інтернет? Ага. Я думаю, як ти знаєш, що свет появився? Телефон зразу скаже. Треба сказати, щоб камери тут. А ми по Київську робимо, чи по Київську, по Донецьку. Не грубе сало. Не грубе? Місне? Місне буде. Сало тут не дивиться, тут то сало дивиться. Ага. Це харок, на харку всі дам сало, так. На харку, так. Да. Лариса вже своїм професіональним взглядом бачить, що вже м'ясне. Непонятно, буває м'ясне, буває сальне. Ні, не буде сальне. Даже дивіться, сало на харку, а туди ж... А туди тонше буде. Туди тонше, так. Да. М'ясне. М'ясне, так? Да? Угу. Таня, м'ясне! Слава Богу. На два пальці сало. Між нами. Угу. То як сало, як головне сало було по 50 рублів, то таке було сало. Як зараз по 350. Яке? Покажи, яке. То таке. Хороше сало, нормально. Ні, хорошо, м'ясо більше. Ви бачите, як? М'ясо є, сало є теж. То я ж бачу, я так не бачу, в нас таке. Бачиш, що такий професіонал робить? Будем собі, коли ти вас теж наймав. Я раніше сам є, це Васі спина, він не може. Не, теж спина, я навіть не можу. Слава Богу. Це зра... А тоді це вже биточок і зразу буде один. Валера вчиться. Бачиш, яке сало, дивись. На старість може як вона йде на півтора пальця. Ось літнє сало. Сало хороше. Я ж кажу, саме хороше, да, бачиш? Воно м'ясне, бачиш? М'ясне. М'ясне, гарне, так. Гарне, да. То, що треба. Скільки така м'ягенька? М'ягенька, бо воно ж молоде, вибилося, просжарилося водою, пропарилося. Такой цвет. Красиво. Казав би хіні Іван. Люба, не зли зрителі. Зараз тобі напишу. Сокиру варі. Все, так. Тихо тримай, блідемо. Так. Валера, тримайте, стань. Ні, ви що буде? Стань. Ой, ой, ой. Я буду, подивайся. Тримай. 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 А ми через дві кишки виймаємо. А тоді коли кишки, де кишки ви? Кишки вдома. Я побачу кишки. Де ми там плачемо? Мене в Житомирі там як я різав. То вона каже, що ти людей робити? Сюди раз і сюди разом. Валі! Вони
на цьому голову хоч. Та ні, на силу сюди всі разом станемо, витягнемо і всі. Ну ти цю спину. Таке ж легше треба з цим голову розбирати. Ти давай такого. Ми можемо зараз ближче піднести. Тоді ближче, якщо ти піднесеться. І раз. Ломаку заберемо. Да. Коньок зверху. Коньок вже. Готовий коньок. Не треба відділяти. Окей, сюди не пхай. Скользається, ти не можеш. Ненадежно. Ну да. Що, ножика дай? Да, ножика. Тут там ще один піднімати коніка. Коніка, так, догори. Дякую. Дякую. Ось так, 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 так. Ось так. Ви тебе так не бачили, правда? Коли розбираєте. Сюжі живіться і кожна по-своєму розбирається таке. У кожного метода своя. З кожним разом все. Це іні таке не підходить, іна любить, щоб коло. Сюда, ні, нате цього. Що? Ще зараз туди один. Я так не бачив. Свиня, я тільки позвоночника не мог. Хорошо. Вже позвоночника нема, бач. А кишки ще є. Безхребетне. Безхребета нема. Бачив? Бачив, що йде? Тепер побачимо, де я на жабу. Ось, ось. Кишки куди? Що там падає? Ні, воно не падає. Воно на цьому лежить. Обрізати, так, все іще. Так, м'ясо треба відрізати. Ну, даш. Опа. Генеральське. Було б время, можна було б пожарити. Ну, коли любо. Ну, коли жарити. Так, відомо будете жарити. Коли туди, щоб швидше, щоб не світло. Та не говори. Бо зараз ще ще час і темніє, і все. Да. Тільки би завідка розібрати. Та куди? А на стол ти бусти? На стіл поки що. Там, де не хвіль. Що на ковбасу?
Лучик, не дам, ти там не йди, ти. Ти по півні слухай, йди до мене. Ти там не будеш там. Бо ти мені вже нужен. Зараз я вам розведу там, подожди. Сейчас, сейчас, сейчас. Воду принесу. А там, Люба, ты тебе не съешь? Есть, есть. У вас ножи. У меня мои кулмы. Бач, Валер, как получилось.